Поліція Донеччини отримала 15 нових автомобілів та пересувний ситуаційний центр. Нові машини вийдуть на службу в 13 районах області. Новинка автопарку – автомобіль ситуаційного центру, обладнаний інтелектуальними системами для роботи під час поліцейських операцій та масових заходів. Також отримано автомобілі Renault Duster і Skoda Rapid, два пасажирських фургони, автобус та мікроавтобус Renault Master, в якому і обладнано ситуаційний центр. Легковики оснащені екологічними двигунами, а у конвойних машинах підтримується комфортна температура. Весь транспорт, за винятком автомобілів ситуаційного центру, придбаний за сприяння Кабінету міністрів України, МВС та Національної поліції в рамках реформування правоохоронної системи. За останні два роки автопарк поліції Донеччини збільшився на 144 автомобілі.